Всім привіт! Привіт! Ми на річці Південний Буг. Сьогодні пошукаємо полосатого. Вода вже прозора-прозора. І холодно. Сьогодні прям такий дубок. Прям така справжня осінь прийшла. От у мене тут стоїть відвідний повідець. Скользящий. Років 5 тому показував, як зробити мій монтаж на двох вертлюжках. Дуже чіткий. В двох словах про монтаж от одного повідця. На флюорокарбоні 30 см, грузик 8 грамів. Підбираємо по тесту вудлища. Прив'язаний до вертлюжка. Вертлюжок скользить на основній нитці. Ця нитка прив'язана теж до вертлюжка. І до цього вертлюжка прив'язаний метр флюорокарбону 0,2. Все. Виходить, сама покрівка передається напряму на сам гачок з флюорокарбону. Як такий монтаж зробити більш детальніше, посилання на відео залишу в описі. У Юлі перша покрівочка. Ти знаєш, я хотіла паузу. Без паузи? Без паузи. А я міняю силіконку. Колір. Колотатий. Невеличкий. О, цокер. Срібний. Не хоче паузу, бачиш? Силікона не хотіло. Ну от водний, щоб не клювало, це щось уже дивне. Так, ну я пробую другу силіконку ставити. Дай-ка є. Богдан передав ось такі силіконові приманки. Підписник, молодша аудиторія каналу. Будемо зараз на них ловити. До речі, свого ж мурлика ту силіконову приманку робив ось з цієї. Основу брав з цієї приманки. У нас вона на Бугу дуже-дуже класно працює. Зараз я покажу того ще раз жмурлика. Ось дивіться, ставлю дві приманки разом. Центральне тіло дуже схоже. Тільки я доробив ось такий хвостик. Цього жмурлика є більша версія на сайті Silix. Женя мені, до речі, зробив форму в камні, за що велике дякую. Я його запитав, а як та велика версія ловить? І він каже, дуже добре ловить. Ось такі трофеї. Посилання на форму і на сам магазин для литя силіконових приманок залишу в описі. Кому цікаво. Добрий день. Добрий день. Ви на донки ловите? Так. Як була покльовочка? Була трошки. Є, так? Да? Сковородку піймав. То це непогано. А карась? Ні, густі рай. Нема карася щось. Карася нема. Щось в цьому році геть він десь пропав. Ну тут, до речі, така ямка непогана. Помиш, ми тут коробчика ловили? Угу. По снастях, на які ми рибалимо. У мене інквізитор з тестом 4,16 грамів. Спінінг це подарила мені теща на день народження. Ще в квітні. Катушка Cast King Sharky 3. У Юлі ультралайт і з Аліекспреса. І катушка Dive Exceller. 2,5 тисячі. Посилання на снасті залишу в описі. Так, де ж той окунь? Що це йому таке поставити, що він... Що він хоче сьогодні? Є! Ох, це ж посерйозніше. Ну як таке може бути? Цикада обловлює отводний поводок. Нічого собі! Ого, подиви, які полосати. Це такий, як я недавно то попав на роздачу. Я ж тобі кажу. Я таких з десяток тоді за буквально на кожному забросі брав. Клас. Ой, який. Є. Нарешті. Нарешті в мене покльовка.
Я ж думаю, як так, щоб отводний поводок не ловив. Вайпер від фанатика. Трофей. Ось диви, все-таки покльовка. Ну, я, якщо так буде далі, то я психону поставлю теж цокера. То вже окунь хороший. Кажуть, до пів кіла попадається. Млин. Старий млин. Давай попробуємо перейти і з лівої сторони там місця подивитися. Він же ж працює. Хто? Мель. Сміт. Казали, вроді він працює. А що там робить? Мель. Кого? Борос. А чи я не чула? Десь казав. Кажись, працює. Правда, коли заказ є. А заказ він дуже рідко поступає? Дуже. Я навіть не бачу, щоб ворота відкривалися. Белка? Пішли. А он тоже, куди як розалить? Тут це ще теж таке само, треба пострибати туди, по камінчику. Якщо ми таку, може прямо туди? Да. А чи ні? Тільки на той камінчик би якось виліз, ні? Місцевий рибак мені сказав, тут іде невеличка річушка, вона впадає в буг. І тут топове місце для рибалки на кленича. Ніколи в житті не був. А що це таке тут? Ого. Заразні, це все за річку. Паша, ти її звідти, то п'ять мене над головою літає. Тут прям якийсь... Нічого собі.
Ти подиви, яке тут місце шикарне. Собі прям хтось такий лагерь зробив. Оце за це мені місце говорили, що топове на Кленича. Диви, яка тут вода прозора. Як ми звідси сюди вибиратися? Як залізли. Цікаво. Сито. Мий тракушку. Щось я не розумію. Та цікаво, якісь камінці, тарілка. Нема там переходу, да? Цікаве місце. Але йдемо далі. Ранок слідуючого дня. Вчора у нас по кльову вийшло не дуже, так сказати. Відлив я вчора жмурликів у двох кольорах, кислота і машинне масло. І також захватив ось таку силіконову приманку. Це ручна робота від підписника з мого міста. Ось така приманочка. Знаходимось також на річці Південний Буг, водосховище. Є. А я кажу на великого окуня і судака. А я думав, що на судачка більш така резина, і на великого окуня. І невеличкий клює. І причому так недалеко від бережка взяв. Ух. Щось аварійний. Капець. Обережно, доска трохи. Йоханий бабай, тут стопчик перегнив. Фух. А я не знаю, тут зараз можемо впасти. Що, йдемо далі? Як я пройду? Блін, ні, воно перегнило.
трындец. Сургутно глибоко. Є? На паузі? Угу. Тож замітив, що на паузі цукер працює. Так, де наші, Юля, великі окуняти, скажи? Що таке? Ось і добіг до кінця другий день наших риболовних пригод. Загалом прогулянка здовж річки Південний Буг і розвідка нових місць нам сподобалась. Надіюсь, вам також. Дякую за перегляд, чекаю вас у наступних відео.